Раніше «Червоний прапор», а зараз газета «Вільне слово» випустили 15-тисячний тижневий випуск. Його примірник вже розійшовся Рівненщиною, а в редакції справжнє свято. Хоча й зізнаються, газеті нині складно конкурувати із електронними ЗМІ. Сподіваємося, що це буде далеко не останній номер 15-тисячний, хоча в цьому нині морі, інформаційному морі дуже, дуже важко, скажімо, плавати. Але я сподіваюся, що ми і надалі будемо для наших читачів цікавими, корисними. Незалежний тижневик «Вільне слово» в Україні вже більше 80 років. Втім, раніше тодішній «Червоний прапор» випускався тричі на тиждень. Газета є найстарішою в області і за своє існування пережила чимало. Навіть у роки війни газета виходила підпільно у Зарічненському районі. І там, де була ця підпільна друкарня, зараз є пам'ятник газеті. Це єдиний пам'ятник газеті в Україні. Анатолій Родюк щодня уважно та ретельно не лише вичитує, але й розглядає газету «Вільне слово», адже він її дизайнер. Зізнається, любить свою справу та отримує задоволення від якісної роботи, яку можуть оцінити рівняни. Зараз я беру сторінку для дітей, називається «Шрудрик». Тобто тут казочки йдуть. Скоромовки різні, загадки, відгадки, розмальовки. Тоді вражає, особливо, як щось не так надруковано. Тобто ти туди щось вклав, а друкарня щось трошки підкачала. От. І вражає. У минулому кореспондент Костопільської районної газети «Червоний промінь», а зараз голова Рівненської обласної ради Микола Драганчук приїхав привітати колег з 15-тисячним примірником. Він впевнений, у редакції «Вільне слово» щирі та чесні працівники, які справді люблять свого читача. «Вільне слово», наскільки я слідкував, наскільки я знаю, наскільки знаю журналістів і редактора нинішнього, і впродовж багатьох років Андрій Іванович керує, то ви насамперед висвітлюєте події неупереджено, ви висвітлюєте цікаво, так що читачеві можна почитати, зробити не тільки з вашою думкою познайомитися, з вашої позиції, а і щоб склалася своя думка. 15-тисячний примірник точно не останній, кажуть у редакції. Тут готують вже наступний випуск. Окрім того, для шанувальників інтернету готують сайт. Натомість запевняють, друкувати на папері точно не перестануть. Навпаки, пропонують рівнянам стати європейцями та зранку читати свіженькі паперові газети. Аліна Примак, Іван Комар, Уряд Мій Пожій.